Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Юлія Світлична зустрілася із представником ОБСЄ. В області незабаром з'явиться ще один фізкультурно-оздоровчий комплекс. Юлія Світлична провела особистий прийом громадян у оперному театрі. В Україні відзначили День судового експерта. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична провела зустріч з першим заступником моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександром Хугом. Про що говорили, знає Юлія Котелевська. Головною темою обговорення на робочій зустрічі стало питання створення умов для внутрішньопереміщених осіб. Для цього реалізуються різноманітні проекти, у тому числі і за допомогою міжнародних організацій, розповіла голова області Юлія Світлична. Окрім цього, переселенці мають доступ до соціальної інфраструктури області та всі пільги, які надає держава громадянам України. Наразі ми продовжуємо роботу щодо організації житлових і надання житлових умов для внутрішньопереміщених осіб разом із міжнародними партнерами, а також долучаємося і місцевими бюджетами. Цього року ми реалізовуємо 13 об'єктів з метою створення житлових умов для внутрішньопереміщених осіб. Це гуртожитки, будинки, а також і будинки-інтернати. Не менш важливим питанням стала і безпека в області. Перший заступник голови моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександр Хуг зазначив, Харківська область є дуже важливою, оскільки межує з зоною проведення операції об'єднаних сил. Олександр Хуг згадує, як ще у 2014 році іноземні делегації закликали утримуватися від візиту на Харківщину, а завдяки злагодженій роботі влади та усіх силових структур вже наступного року ситуація була стабілізована, а будь-які обмеження зняті. Ну, звичайно, зважаючи на те, що це вже п'ятий рік конфлікту, це вже занадто тривалий період, коли ви створюєте ці умови, і це надзвичайно важкий виклик, який ви наразі долаєте за допомогою тих заходів, про які ви мені розповіли. Очільниця області, в свою чергу, відзначила важливість аналітичної допомоги у сфері безпеки та в роботі з переселенцями, яку Харківщина отримує від міжнародних партнерів. Ми обговорили питання, які стосуються безпекової складової, адже 6 районів Харківської області межує із Російською Федерацією, це 300 кілометрів спільного кордону, і ще 6 із Донецькою і Луганською областю. Також на території Харківської області запроваджуємо проекти державні, міжнародні і волонтерські, які дозволяють нам облаштувати житло для внутрішньопереміщених осіб, запровадити програми працевлаштування, запровадити програми оздоровчі, а також психологічної допомоги, і в цілому зробити на території області умови для того, щоб внутрішньопереміщені особи відчували себе як удома. Нині у Харківській області зареєстровано 126,5 тисяч тимчасово переміщених осіб. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, вечірні новини. Ще один фізкультурно-оздоровчий комплекс незабаром з'явиться в області. Цього разу новий ФОКС споруджують у Красногороді. На якому етапі будівництво, дізнавались наші кореспонденти. Вже зараз на об'єкті практично виконані фундаментальні роботи. Сформована чорнова підлога, монтується каркас будівлі. Завершено роботи зі встановлення арочних форм. Будівельники готуються до виготовлення каркасу над адміністративно-побутовою частиною. Проведені роботи з утеплення фасадів, даху та куполу спорудження, задньої торцевої стіни та її утеплення. Це поки бетонуємо, а потім вже будемо ставити ангар, каркас там збирати. Потім вже піде внутрішня отделка. Типовий проект фізкультурно-оздоровчих комплексів, який розробили в Харківській області, отримав схвалення Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Його планують поширити по інших регіонах нашої держави. Поява такого комплексу у Красногороді назріла вже давно, адже вихованці місцевої футбольної школи мають вагомі результати. Один з футболістів навіть заключив контракти з клубом «Реал Мадрид». Зведення таких спортивних об'єктів дозволить спортсменам розкрити свій потенціал ще більше, а тренерам зрощувати нових зірок. На даний момент стоїть каркас. Это непосредственно сам зал с покрытием. Сейчас будет достроено еще два этажа. Это будут вспомогательные помещения, в которых будут расположены раздевалки, туалетные комнаты, тренажерные залы. И, возможно, какие-то подтрибунные, ну и бытовые помещения. Зал, который на данный момент мы видим у меня за спиной, это самый большой зал из всех залов, которые построены
Харківської області, або строїться в Харківській області. Ну, дійсно. Такий великий зал будують не випадково, адже планується, що в ньому будуть проводитися міжнародні змагання, які потребують певні розміри мініфутбольного поля. Незабаром, за дорученням губернатора області Юлії Світличної, подібні фізкультурно-оздоровчі комплекси мають з'явитися у всіх районах області. Сейчас мы получили в полной мере финансирование этого физкультурно-оздоровительного комплекса. У него есть три источника финансирования. Это ДФРР, Державний фонд регіонального розвитку, это областной бюджет и это деньги районного бюджета. Все три источника в полной мере в наличии. Перевірила хідробіт губернатор області Юлія Світлична. В цьому році завершимо фізкультурно-оздоровчий комплекс. Продовжимо роботу над ремонтом центральної районної лікарні. Будемо освітлювати вулиці в Красному Граді, а також по селах. Будемо ремонтувати сферу житлово-комунального господарства. Будемо ремонтувати і укріплювати сферу гуманітарну, для того, щоб люди мали можливість бути в нормальних умовах і заходити в нормальні умови. Планується, що Красноградський фізкультурно-оздоровчий комплекс буде зданий в експлуатацію восени цього року. Анна Почапська, Катерина Махова, Євген Сіріков. Вечірні новини. Губернатор області Юлія Світличина зустрілася з колективом Харківського оперного театру. Очільниця регіону провела особистий прийом громадян. На заході побувала Кристина Загребельна. Робітники закладу зверталися до Юлії Світличної з різними питаннями соціально-побутового характеру, з проблемами у сфері охорони здоров'я та житлово-комунального господарства. Роман Гордеєв, соліст оперного театру, працює тут вже 7 років. Півтора місяці тому відчув себе погано. По допомогу на лікування прийшов до Юлії Світличної. Болезнь моя, которая полтора месяца уже лечусь, реактивный артрит, попросил материальную помощь, ходатайство о помощи, пообещали помочь. Світлана Ющинова працює у театрі вже 25 років. Вона також звернулася по матеріальну допомогу на лікування чоловіка. Я дуже благодарна, що адміністрація вместе з Юлією Олександровною вот організувала таку зустріч. Она, это очень важно, когда действительно, вот говорят чиновник, а чиновник – это человек. И когда человек занимает определенный высокий пост и помогает, проникся той проблемой, которую каждый из нас переживает, это очень хорошо, это просто великолепно. И дай Бог, чтобы нам таких руководителей побольше. Смотришь, и радости будет больше, и горе уйдет. Загалом до губернатора звернулися 12 працівників театру. Здебільшого питання стосувалися саме допомоги на лікування. Я вас прошу там, де це необхідно, директорів департаментів, руководителі департаментів, підготувати необхідні документи, підготувати необхідні справки для того, щоб винести, обробити це і в найближчі сроки допомогти людям. Нагадаємо, напередодні Юлія Світлична повідомила колективу театру, що з липня робітники будуть отримувати заробітну плату з коефіцієнтом, який мають національні театри. Питання несправедливості нарешті зникло. Я коли почула, що є таке дискримінаційне питання щодо ненадання вам надбавки і премії до окладу, мене це дійсно вразило, тому що інші національні мають. А Харківський, один з найпотужніших і найгарніших, 8 років бився, всі вам обіцяли, мабуть, усі писали грозні листи, але питання не вирішувалися. Але завдяки гарній, активній вашій позиції, завдяки підтримки Міністерства культури, завдяки дійсно підтримці адміністрації президента, нам нарешті вдалося відстояти тарифні ставки усім вашим працівникам до рівня національних. Загалом Юлія Світлична пообіцяла працівникам оперного театру всіляку підтримку. Ми і в дальнейшем будемо підтримувати вас новими проектами і новими програмами, які є на міжнародній арені. Уже многие посольства хотят реализовывать совместно культурные проекты именно с оперным театром. И это хорошо и здорово, и правильно. И эти проекты, они теперь реализуются, совместные проекты, не только на территории области. Они выходят из-за пределы Харьковской области, и вы выезжаете теперь в другие регионы для того, чтобы показывать свои представления. Это очень хорошо.
Нагадаємо, Юлія Світлична регулярно проводить виїзні прийоми громадян у районах та на підприємствах Харківського регіону. На декількох великих промислових підприємствах у постійному режимі працюють приймальні керівника області. Кристина Загребельна, Катерина Махова, Дмитро Позняков. Вечірні новини. День судового експерта відзначили в Україні. На честь свята голова області Юлія Світлична прибула до Науково-дослідного інституту судових експертиз імені Букаріуса. Там вона привітала співробітників із професійним святом. Губернатор ознайомилася із роботою закладу та поспілкувалася із колективом. Подробиці у наступному сюжеті. День судового експерта в Україні відзначають 4 липня. З нагоди професійного свята колектив Науково-дослідного інституту сьогодні привітала голова області Юлія Світлична. Вона відзначила, що їх робота надзвичайно важлива для правоохоронної системи держави. Саме ці фахівці відіграють ключову роль у судочинстві, адже докази, які вони надають, це безперечні факти, які ґрунтуються на науці. Мені надзвичайно приємно сьогодні знаходитися тут, у вашій установі. Адже ви займаєтеся важливою справою, яка торкається всіх сфер життя. До вас звертаються із проханням надати не гіпотези або припущення, із проханням надати науково обґрунтований висновок. За цим висновком стоїть професійна діяльність, стоїть ваша відданість роботі і надзвичайно високий кваліфікаційний рівень. Тільки лише рассчитывая на серьезную квалификацию, которая есть сегодня в этом институте, мы можем дать четкую оценку тому, что произошло, и четкую квалификацию для того, чтобы окончить максимально быстрые сроки свои криминальные производства. Директор закладу Олександр Клюєв говорить, що саме завдяки підтримці обласної влади інститут отримав нове сучасне обладнання. І на сьогоднішній день відомий не лише в Україні, але й далеко за її межами. Завдячуючи, перш за все, підтримці з боку Харківської обласної державної адміністрації, а саме її керівника Юлії Олександровні, дякую, що вона винайшла час і приїхала нас привітати. Нас почули на рівні вищих органів державної влади і завдячуючи цьому результатам, этого стало придбання найсучаснішого порівняльного криміналістичного мікроскопу виробництва Сполучених Штатів Америки та газового хроматографу японського виробництва. Зараз ми вирішуємо питання придбання програмного забезпечення та новітнього комп'ютерного обладнання. Також на честь свята Юлія Світлична вручила почесні відзнаки облдержадміністрації найкращим співробітникам інституту. Нагадаємо, у цьому році Інститут судових експертиз імені Бакаріуса став членом найбільш вагомої в Європі міжнародної організації – Європейської мережі судових експертних установ. Юлія Котелевська, Вечірні новини. Дивіться далі в Вечірніх новинах. У Харкові трамвай злетів з рейок та зніс стовп. Ремонт доріг в області триває. Традиційне народне свято відбудеться на Харківщині цієї суботи. У Харкові трамвай злетів з рейок та зніс стовп. Подія сталася сьогодні близько першої години дня на маршруті номер 26. За даними управління Укртрансбезпеки, в Харківській області аварія сталася через втрату колеса трамвайного вагону. Його кріплення відкинуло на 300 метрів. Електрична опора впала в 20 метрах від трамваю, який рухався назустріч. Рух було призупинено. Постраждалих внаслідок аварії немає. Не лише старі, а й нові напрямки. Дорожники продовжують нарощувати темпи ремонту автомобільних доріг області, оновлюються й мости. Подробиці знає Ірина Дергусова. Роботи з ремонту автомагістрали наразі розгорнуті наповну. На всіх напрямках, розповідають у службі автомобільних доріг області. Всього до кінця сезону у планах виконати 17 об'єктів. Якість робіт постійно контролюється фахівцями, кажуть дорожники. Дорожній комплекс працює без збоїв, повномасштабно, поврозгорнуто. Кошти, дякуючи нашому губернатору, дякуючи всіх, хто задіяний в виділенні коштів для дорожнього комплексу, є. Тобто ніяких збоїв нема, затримки в заробітній платі немає, люди працюють наполегливо і ми досягнемо поставлених результатів, які ми запланували. 60 одиниць техніки, 80 фахівців. Повномасштабні роботи ведуться на одному з головних об'єктів цього року – автомагістралі Харків-Охтирка. Розгорнуті повномасштабні роботи
виконання проводиться згідно затверджених графіків. На сьогоднішній день ділянка від міста Богодухів до кордону з Сумською області повністю відремонтована в нижніх шарах 100% і на 80% верхні шари також влаштовані. На трасі Київ-Харків-Довженський на ділянці від повороту на Куп'янськ до кордону з Донеччиною працюють дві бригади. На першій ділянці від повороту на Куп'янськ дорожники вже дійшли до Волохового Яру. Загалом зроблено більше 25 кілометрів. Зараз фахівці продовжують як підготовку, так і укладання суміші. З боку Донецької області проводяться роботи з влаштування верхнього шару асфальтобетону. Триває оновлення і траси Мерефа-Лозова. На ній закінчуються роботи з укладання асфальтобетонної суміші на ділянці у Панютіному. Потім дорожники лагодять автошлях у Краснопавлівці. Харків, Зміїв, Балаклія, Гороховатка. На цій автомагістралі дорожники зараз лагодять дорогу у селі Васищеве. Наступним об'єктом буде Безлюдівка. Цього тижня розпочатий новий об'єкт – Зачепилівка, Андріївка, Кигичівка, Старовірівка. На цій автодорозі ладнатимуть дорожнє полотно у двох районах. На сьогодні вже закінчується оновлення першої ділянки в двох шарах у Кигичівці. Тривають роботи на трасі Старий Мерчик – Красний Кут. Сьогодні йде укладання суміші у Старому Мерчику. Оновлюють дорожники і мости. Шляхопровід у населеному пункті Кислівка зведений ще 1962 року. Відтоді, кажуть дорожники, жодного разу не оновлювався. Зараз міст у аварійному стані. Цьогоріч ситуація змінилась. У планах капітальний ремонт шляхопроводу. Наступного тижня роботи розпочнуть. Він є аварійний. Там на сьогоднішній день обмежений проїзд по вазі. Буде проходити ремонт. Зняття, звичайно, шару асфальтобетону, зняття старої накладної бетонної плити, влаштування нової накладної бетонної плити, звичайний ремонт тротуарних блоків, заміна всіх засобів безпеки дорожнього руху, тобто це перильне огородження, бар'єрне огородження, звичайно, нова гідроізоляція і, звичайно, нові шари асфальтобетону. Паралельно ведуться роботи з експлуатаційного утримання. Це ліквідація ямковості, зокрема у Богодухівському, Вовчанському, Красногорадському районах. Також дорожники оновлюють розмітку та дорожні знаки. Триває у області і оновлення автошляхів місцевого значення. Цьогорічні плани – ремонт 80 об'єктів. Виконані такі об'єкти в Богодухівському районі – це Богодухів, Павлівка, Гути в повному обсязі. Дергачівський район – це під'їзд до населеного пункту Руско-Лозова. Кигичівський район – це під'їзд до селища Козачі Майдани. І Чугуївський район – під'їзд до села Зелений Колодязь. Тривають роботи і у Шевченківському, Золочівському, Вовчанському та інших районах. Ірина Дергоусова, Євген Сіріку, Вечірні новини. Центр психокорекції для правоохоронців із бойовим досвідом, підготовка волонтерів, тренувальні майданчики для моделювання небезпечних ситуацій, що можуть виникнути на вулицях міста. Харківський національний університет внутрішніх справ спільно із обласною адміністрацією започаткував низку соціальних проєктів, покликаних зробити безпечнішим регіон. За словами ректора вишу Валерія Сокуренка, серед пріоритетів у співпраці університету та обласної влади – питання територіальної оборони та безпеки міста. У нас часті гості, і керівництво обласної адміністрації, і не просто гості, це наші партнери. От я впевнений, що робота проводиться спільно, і волонтерські збори були проведені за участі голови адміністрації Юрії Світличної. От вона особисто брала участь і в нагородженні, і в деяких, скажімо так, на деяких етапах там от ті локації, які були визначені, вони теж показали приклад. Купальські містерії з Варсавою. Зануритись в атмосферу одного з наймістичніших традиційних народних свят можна буде цієї суботи. У музеї імені Сковороди, що на Харківщині, відбудеться культурно-мистецьке свято. Детальніше у сюжеті. Відзначати Івана Купала для Сковородинівки – вже традиція. Щорічне свято відвідують кілька тисяч людей, розповідає співробітниця музею імені Сковороди Олена Рибка. Концепція культурного заходу – поєднання споконвічних народних традицій з сучасністю. Якщо в когось ще виникає запитання, а чому це в Сковородинівці і раптом свято Івана Купала, я вам розповім таку історію. Раніше Сковородинівка мала назву «Пан Іванівка» і, відповідно, це так концептуально пов'язується із нашим святом. Ну і, безперечно, Григорій Сковорода, який зріс в такій в українській традиції, здається, хоч він і був
трохи подалік від гучних свят або що, але українські народні традиції він знав і, зрештою, те, скільки в його творах різноманітних прислів'їв, приказок, так само показує його увагу до народної творчості. Хоча свято розпочнеться о 12-й годині, завітати до музею Григорія Сковороди можна від самого ранку, розповідають у закладі. Програма Шкупальського свята буде дуже насиченою і триватиме одразу на кількох майданчиках. На відвідувачів очікують майстер-класи на різний смак. Зокрема, сплетіння віночків, гончарства, створення ліногравюр на старовинному станку, гри на народних інструментах. Вже з відучора працює на нашій території скульптурний пленер, дерев'яна скульптура. П'ятеро митців, п'ятеро скульпторів вже зараз витісують із деревини такі містичні сакральні фігури, які, власне, цей процес триватиме і під час свято. Можна буде побачити в дії, в русі майстрів. Під час свята можна буде насолодитися традиційним народним співом, який подарують колективи з різних куточків регіону, виконавши пісні літнього обрядового циклу, та побачити виступи танцювальних колективів, у тому числі учасників міжнародних конкурсів. Зануритись у камерну атмосферу кіноперегляду можна буде, завітавши до Колоди, нещодавно відкритої частини музейного комплексу. Там усім охочим продемонструють українські художні та анімаційні стрічки та дадуть можливість переглянути туристичну виставку. На музейному майданчику розташується експозиція історичного музею, присвячена літнім обрядам Слобожанщини. Та відбудеться інтерактивна програма, яка ознайомить з традиціями святкування Івана Купала у різні часи. Літературний музей дасть можливість відвідувачам уявити, з якою торбою могли мандрувати філософи, зокрема Григорій Сковорода, і скласти власну торбинку, з якою ми зараз вирушаємо у подорож. Кульмінацією свята очікувана стане дійство, яке вже багато сторіч відбувається на Івана Купала. Передуватиме йому конкурс Слобожанського віночка, а потім відбудеться етновечірка з традиційним запаленням багаття. Цього ж року ми додали там атракції. Це буде театралізоване дійство із необхідними купальськими атрибутами. Ну і безперечно, це дійство включатиме в себе і фаєр-шоу, і ілюмінацію святкову, яка проходить на березі ставка, власне, на самому ставку. Це таке поєднання стихій, поєднання води, повітря, землі і вогню. Бажаючим залишитись на ночівлю можна буде розташувати намети у туристично-рекреаційній зоні на території музею. Також у зоні української кухні можна буде скуштувати традиційні народні страви. Ірина Дергусова, Макс Артамонов, вечірні новини. Це всі новини на сьогодні. Вже в понеділок ми розповімо вам про події, що змінюють нас. Вихідними у Харкові буде тепло, проте з опадами. Дощ і плюс 26 градусів у суботу, і 28 градусів малохмарно у неділю. Це були вечірні новини. Бажаємо вам тільки гарних новин. Побачимося понеділок.